Продовольчий ринок у передмісті Житомира. Тут евакуюють людей після повідомлення про залишену сумку. Що у ній невідомо. Вибухотехніки підривають торбу на місці. А це вже Озерненська гімназія. З приміщення евакуюють кілька сотень учнів та педагогів через повідомлення про замінування. Кінологи з собаками обнишпурюють кожен закуток у пошуках вибухового пристрою. Цього разу повідомлення виявилося хибним. Навіть чергові вчителі бачать хтось із батьків чужих і запитує, чого, де, що. Повідомлення про підозрілі знахідки із торговельного центру, із автовокзалу. І в той же час на аеродромі група терористів захоплює заручників і барикадується в приміщенні. Бійці корду та спецпідрозділу Нацполіції уже готові до штурму. Спочатку терористів намагаються умовити, проте переговори безуспішні. Злочинці вимагали різні там об'єкти, потім, коли почали вимагати вже транспорт, застрелили першого заручника і поранення отримав другий. Одразу почалась фаза спеціальної роботи. Спецпризначенці, зрештою, приймають єдине правильне рішення – штурм. Поліцію це все не лякає, а навпаки тішить, адже насправді всі ці події заздалегідь заготовлений сценарій антитерористичних навчань, а штурм – його остаточна фаза. Ми відпрацьовуємо не тільки взаємодію між силовими структурами, а також органів місцевої влади, а також проявляється пильність наших громадян, які давали зразу інформацію по всім небезпечним предметам. Ініціатор – антитерористичний центр Служби безпеки України. Відпрацювання алгоритму і злаженості дій підрозділів, задіяних у даній операції. У навчаннях беруть участь СБУшники, Нацполіція, надзвичайники, військові, спецпідрозділ КОРД та оперативні структури місцевої влади. Терористи, хоч і умовні, проте опір чинили справжній. В підсумку, один зі злочинців знешкоджений, один поранений, а двоє заручників звільнені.